24 лютого. Сьогодні українці відзначають найтрагічнішу річницю в історії Незалежної України. Річницю широкомасштабної війни. Рівно рік тому чимало громадян вперше в житті взяло до рук зброю, аби зберегти найцінніше – волю і незалежність батьківщини. До захисту країни стали всі – військові, добровольці, лікарі та волонтери. Кожен з них тримав оборону на своєму фронті і тримає її досі. Світле майбутнє дотепер виборюють ціною своїх життів герої на лінії фронту. В річницю повномасштабного вторгнення Росії президент Володимир Зеленський звернувся до українців. Наша віра зміцнила, зміцнив наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись. І ми бились. І вигризали кожну добу. І ми вистояли. Другий день. А далі третій. Три доби, які нам відводили на життя. Погрожували, що за 72 години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день, а потім п'ятий. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись. В період війни Буковина отримала статус найбезпечнішої області. Вона надавала прихисток внутрішньопереміщеним особам. Потужні підприємства обрали для релокації саме наш край. Тут формували та надавали волонтерську допомогу. За рік вторгнення зафіксували 247 повітряних тривог. Над областю збили три ворожі ракети. Також на Буковині зафіксували одне влучання в об'єкт критичної інфраструктури. За цей час українців не злякало нічого. Ні брак пального, ні відсутність світла. Вистояли цей рік, вистоїмо і далі. Слава Україні! Вічна пам'ять героям!